Це, коротше, прям якийсь капець. Встаю ж я о 6:30. Ну, поки туди-сюди, ну, коротше, до 7 я Тофіка випускаю на вулицю. Таке наробив на кухні. І на кухні, і у ванні. Ой. Тому починаємо день із прибирання. Сидить, виглядає. Увлекательний атракцион дівчата, скажу я вам. Якщо зранку вам подляк робить зарядку, заведіть собаку. Ви розумієте, він наробить ділов, і другий варіант у вас не буде. Ой. Весело? Гуляєшся? А я буду сварити. І хвостом навіть не мити. Куди ти з цим авокадо пішов? Так, взяла яйце, зараз соди сюди, кефірчика, і на ранок будуть оладки. Ось так. Трошки цукру. І потім додаємо борошно. Раз і два. Все. Достатньо. Вимішуємо і додаємо потрошки трохи борошна, до речі, купити. Я його не просію, дівчата, тому що, знаєте, і так мать герой, що зранку це таке колоте. Так, оп. На сковорідочку і буде сніданочку. За останній час почула чисто смішний жарт. Нічого, слухай, нічого не розхитує так нервову систему зранку, як абсолютно все. Оце проведе, блін, прямо сьогодні. Так, дівчатка, їдемо зараз в ательє, тому що, якщо у тебе куті ножки, треба трошки чікнути штанішки. Може, щоб ніде не зачепилось за асфальт. Цікавий, дівчатка, дуже факт. Сьогодні взагалі радіо, інтересна штука, я вам хочу сказати. Жінка, ні, давайте так почнемо, чоловік в середньому говорить за день 2000 слів. Жінка 4000 слів. Сьогодні будемо рахувати. Шутка, знаєте що? Ой, прям прикольчики такі. Тому що чоловікам треба все двічі повторювати. Тому у нас, знаєте, воно і подвоюється ця кількість слів. Але насправді, дівчата, якщо серйозно, я оце подивлюся, як ми, наприклад, з Артемом разом десь, то віки рот не закривається. Цей хоч може помовчати, тому він вкладається в 3000 слів, а віка, мабуть, і в 4000 не вкладає. Отам магазинчик. Бачила, коротше, я в інтернеті, дівчата, тут шкаф продається, типу, як оптовий магазин, що тут, я так зрозуміла, коробками усе продають, тому що зайдемо і дуже собі подивимося. Людей небагато, це типу, як база, чи... ну, я не знаю, зараз гляну. Ходить до мене жіночка, каже, коли буде м'ясо, скажіть, каже, будь ласка. Я не можу зрозуміти, що вона хоче, а в мене жилетка така, вона подумала, що я тут працюю. Ну, буває. Ой, конкретно трошки. Ну, прикольно, я їду додому. Взяла діткам у дитячий будинок трохи печива і дві коробочки отаких цукерок. Желейки чи що, коротше. Зараз завезу штани, а потім заїду до них. Дівчатка, просто подивіться на цей ідеальний, реально велюровий костюмчик. Тканина тут іде дуже м'яка, вона служить роками. Найголовніше, що саме в цьому магазині, дівчата, просто така крутезна ціна зараз на отакого плану костюмчики. Вони є у різних, дівчатка, кольорах. Бачите, вона іде ось тут капюшончиком. Отакі дуже креативно, дівчат. І це, я вам хочу сказати, просто ідеальний варіант на осінь.
Також до костюмчика ідеально доповнить дівчата образ ось такого плану жилеточка. Вони також є у різних кольорах, дівчата, у різних розмірах. Це зараз ідеальний варіант. Ось так собі дівчат накинули, застібнули. Вона йде без капюшончика, дуже дівчатка зручненька. Надзвичайно, я вам хочу сказати, і ще й тепленька. Зараз на таку погоду, знаєте, то жарко, то холодно. Це також дуже класний варіант. І ще й стильно виглядає. Під кросівки, дівчата, навіть під спідницю, під штани, воно йде абсолютно до всього. Хочу ще поближче показати, дівчат, от як воно також прошито. Неймовірно гарна якість за доступною ціною. Я цьому магазину просто буду оди співати. Також в асортименті, дівчата, є ось такі велюрові костюмчики, але на застібці. Подивіться, дівчатка, як воно гарненько виглядає. Застібка дуже гарної, дівчатка, якості. Вони йдуть також із кишеньками, дівчат. Висока посадочка. Просто неймовірно, дівчата, зручнезні. Тому що велюровий костюм – це костюм, який купується реально не на один рік. Але найголовніше, що зараз на них, дівчата, просто суперові ціни. Візьміть собі, будете задоволені, візьміть родичам, мамі, бабусі. Це ідеальний варіант. Дівчатка, шубка Теді стане просто вашою улюбленою. Я коли її отримала, я була, чесно, дуже приємно здивована, тому що, по-перше, дівчата, класнюча довжина. Це саме той варіант, який підійде зараз, коли вже буде холодно осінню і навіть на теплу зиму. Зараз у нас такі зими, дівчат, що можна сміливо просто носити. Покажу вам поближче. Ось такий поясочок, ви фіксуєте ним талію. Тут у нас ідуть гудзики. Ось так вона виглядає, дівчатка, всередині. Вона надзвичайно м'якенька. Ну просто, я вам хочу сказати, її хочеться постійно, дівчата, одягати, знаєте, абсолютно під усе. Ось як вона виглядає, отак. В кишеньки собі, дівчатка, ось так, можна ще заправляти його, ну і такий варіантик. І зараз на неї дуже класна ціна, тому що таких низьких цін на такі моделі, дівчат, я не бачила. Реально 1300 гривень. Дівчата, є в різних кольорах, беріть поки. Ковтинка в'язана, ось така дуже красива, дівчатка, коштує 399 гривень. Лосинчики у рубчик ось такого плану, дуже класно зараз, під сапожки будуть 449 гривень. Плюс залишаю вам посиланечко на їхній телеграм, тому що там ціни, дівчат, постійно оновлюється асортимент, ціни від 199 гривень. Знаєте, коли залишається, наприклад, останній розмір, можна купити просто на шаруй. Ну, дівчат, ну дійсно, таких цін я давно не бачила, ціни тут доступні і одяг неймовірно якісний.